Привіт, Марк. З новим знанням нові можливості. Чому ось такі гарні фрукти, як це яблуко, не ростуть у лісі? Як то чому? Та по непоскіплені древно. А ну бігом скипити, а не з комахами тут забавлятися. Зате ростуть в садочку. Метод, про який тиме мова, називається щепленням дерев. Цей метод був відомий нашим предкам ще в сиву давнину. До нього люди розмножували рослини переважно насінинами. Але генеративний метод розмноження, тобто посіяти насінинку і чекати, що з неї виросте, він не є надійним. Така собі лотерея, розтягнута на роки, де шанси на успіх дуже маленькі. У випадку з грецьким горіхом, після прививки треба чекати всього 3-4 роки, а не 10, як це зазвичай буває. Чекати 10 років, щоб скуштувати свої горіхи. Ну це ж смішно. Тобто метод передає такі якості: смак, величина та розмір плода. Та пришвидшує перше плодоносіння. Саме весна, середина березня. Ідеальний час, щоб побачити, що таке щеплення дерев. І звідки беруться всі фрукти на наших столах. Щоб в нас в саду не виросло ось таке от маленьке яблучко, ми прив'ємо дерево. Це називається щеплення. І тоді виросте ось таке яблучко. Хоп. З'ясуємо, що потрібно для щеплення. Вода. Мочати туди живці. Прививочна плівка. Ізоляційна плівка, можна або тим, садові ножиці, ніж для прививки, гострий настільки, що має брити волосся на руках, маркер, щоб позначати сорт, садовий вар, щоб замазувати відкриті частинки, з яких може випаровуватись волога. Ну і, звичайно, що живці. Ось це сортовий, а це дикий, ось тут. Зрівнюємо діаметри. Робимо колечок такий. Розкол. І вставляємо його в розщелину. Ось так. Ідеально підходить. Ізоляційну плівку. І смачно замотати. Можна позабирати геть бруньки з дикої рослини, які нам не потрібні на даний момент. І підписати, звичайно. Ось тут на такий персик чорний абрикос. В цьому і полягає суть методу щеплення, що можна прищеплювати різні види, ощепити одне на одне. В даному випадку абрикос на персик. А от уже персик на яблуню не піде, тому що це насіннячкові яблуня-груші. А персик-абрикос – це кісточкові. Метод буде здійснюватись покращеною куполіровкою. Спочатку потрібно підібрати правильний діаметр, щоб він співпадав. Робиться на прищепі косий зріз в одну сторону. Так. І потім на першій третині з краю розколюється трошечки. У воду. Такий самий зріз робиться на підщепі. Розколюється приблизно наполовині. Заходить в'язачок іншого. Ось таким чином. Підрівнюються края. Співпадати має хоча б одна сторона. І потім вхід іде. Чи лента, чи пластиковий пакет, будь-що. І садовий вар на вершечок. Вішається бірочка, щоб потім знати, що це тут за прищепа. Пакет для покращення мікроклімату. Ну ось і все. Процес прививки двохрічних сіянців груші, двохрічних сіянців яблуні
з яких виросте чудовий сад. Скільки соку березового натекло. О, те, що треба. Березень, він на цей березень, що береза дає свій сок. Верніше, не дає, а ми його відбираємо. Щось сонце зайшло, похолоднішало. Ну його цей березень. Цікаво, що там коїться в середині квітня. О! Тут уже тепліше. На цій груші заскіплені три. Ось одна пішла в ріст, інша пішла в ріст. Операцію прищіплення потрібно проводити хоча б раз на місяць. Якщо цього не зробити, то ці пагінці, зараз ще малесенькі, вони виростуть у великі гілки, які на себе заберуть весь поживний сік дерева. І прививки не зможуть нормально розвинутись або взагалі залишаться спати. Це важливо робити кожен місяць, хоча б на протязі одного вегетаційного сезону. Потім дерево примириться і перестане вибивати дикі гілочки, які нам не потрібні. Якщо все ж виб'є, то краще це зробити в стадії, поки воно маленьке. Якщо його залишити, цю дику гілочку, вона виросте, і її прийдеться зрізати, і це залишить непотрібну рану на стовбурі деревцята. А ось ця виженька точно пішла у ріст. Бруньки розпустились і утворюють молоді пагони. Ситуація, до якої не варто допускати. Сортовий пагінець прижився, йде в рост, а дикі вже виросли більше на 3 сантиметрів. Тому хочеш забрати геть. Кого забрати? Ти ще не знаєш, хто я? Я Мурашиний Лев. Я всіх забираю. І я не жартую. Прийшов час подивитися, що там під рожевим пакетом. Та-дам! Калюс заповнив всі зрізи, і шрами потрохи заростають. Як це часто буває, весна промайнула непомітно. Сад та город о цій порі – це 80% праці. Інші ж 20% займає підготовка до сезону будівництва та його планування. Влітку все зовсім навпаки. Будівництво займає 80% часу, а сад та город – інші 20%. Ось та сама вишенька, вже схожа на дерево. Як саме воно зажило? Мені цікаво. Груші. Місяць червоних ягід у розпалі. Ось ця черешенька росте слабо. Скоріше за все, тому що прививка не ідеально зрослась, але з часом вона піде в рост. Їй також не потрібно забувати обламувати приріст, який відбиває дике дерево, нижня частина. Цьогоріч привиті яблуні встиг об'їсти заєць. Минулорічне щеплення вже на дорослий дикий персик. Це місце щеплення, а це врожай. Спробуємо? Прививайте дерева. В цьому немає взагалі нічого складного. Радості від цього реально дуже багато. Можливо, навіть стільки ж, як від домашніх тварин. Перепрошую, улюбленців. Зміна сезонів так само невідворотна, як і зміна дня та ночі. Літо завжди закінчується. Настає пора збору плодів своєї праці. А ще трохи згодом, коли дерева скинуть своє листя, настає ідеальний час висаджувати вже сформовані саджанці. Прищеплена вишня. Ось місце щеплення.
вона вже плодоносить. Дерево 2 метри. Прищеплений персик, хурма та груша. Покажу ще кілька дерев, які вже зрослись. Груша. Тут прищеплені 2 сорти. Подивимося, як зажила прищепа. По листю видно, що зажила чудово. Коріння, як для груші, дуже розлоге. Є нові корінці, це означає, що дерево досить добре проживається. Одне місце щеплення, друге місце щеплення в розщеп. Таким чином на цій груші будуть рости 2 сорти груш, які будуть плодоносити в різний час. Через 3 роки вже будуть перші плоди. Прививаючи для свого саду, завжди є надлишок, який продається або обмінюється на ті чи інші товари й послуги. Ось воно моє перше велике замовлення. Ліричний відступ. Також завдяки щепленню більше 100 років тому назад зі Сполучених Штатів Америки були привезені пагінці цього чудового зимового яблука на ім'я Джонатан. А привезли його ніхто інший, як наші прадіди та бабусі, які там працювали. А оскільки багато з них називались Янами та Янками, сорт на побутовому рівні переназвали в Янотанку. Була Джонатанка, а стала Янотанка. Але, повторюю, назва ця не наукова. Дане дерево було прищеплено методом розщепу. Тобто верхня кінцівка дерева відрізається, після чого розщеплюється і туди вставляються з кожного краю по 2 палички даного сорту. Щеплення це дуже і дуже вдале. Якщо з ізоляційною плівкою потім ще потрібно якось розбиратись, давати її на переробку, то з японською плівкою Body Type взагалі нічого не потрібно робити, адже вона складається наполовину з пластику, наполовину з воску. І вона дуже тонка, і вона сама розкладається за допомогою сонячних променів. Але найуспішніший екземпляр цього року – це дане дерево віргінської хурми, яка кілька років тому в якості подарунку приїхала аж з Зеленого Клину, найсхіднішої української колонії. Цієї весни я прищепив на неї 4 різні сорти хурми. І один з них, а саме французька мускатна, на одній гілочці вже дала 3 плоди в цей самий рік. 3 смачнющі плоди. Ну що я можу сказати? Хурма є хурма. Оскільки всі пагінці пішли в рост дуже швидко, то довелося кожен з них по черзі прив'язати до тички. Дуже важливо уникати перетискання мотузкою під час прив'язування. Оскільки дерево швидко потовщується і мотузка врізається в саму кору, після чого дереву досить важко оговтатись. Тож, любі друзі, якщо сьогодні ви пізнали щось нове, воно вам відгукнулось настільки, що ваш трип життя став ще приємніший, тоді пишіть коментар, що саме сподобалось вам у цьому відео. Поширюйте дане відео, оскільки воно вже стало частинкою вас. Підписуйтесь, щоб долучитись до спільноти. Тицяйте на червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сиренкою. Ви не пропустите нових роликів. Ну і звичайно ставте вподобайку. Таким чином утворюється кулак, який міцно гатить по зубам нашого ворога в інформаційному просторі. Дякую за перегляд. Любі друзі, без вас цього контенту б не сталося. А кому цікаво приїхати і власноруч навчитися створювати нові дерева, вся необхідна інформація разом з посиланням на соцмережі знаходиться в корінні до цього відео. З вами був, як завжди, Вільний Фермер на каналі «Моя українська мрія». До зустрічі у нових відео. Шануймося! Цей ролик знімався цілий рік. Дякую, що дочекались.